На українців, які отримують виплати по безробіттю та з певних причин виїхали за кордон, найближчим часом очікуються зміни в отриманні цих виплат. Про основні нововведення анонсує Кабінет міністрів України. 21 червня Кабінет міністрів анонсував зміни щодо виплати особам, які стоять на обліку в центрі зайнятості. Дані зміни стосуються тих осіб, які більше 30 днів перебувають за кордоном, разом з цим продовжують перебувати на обліку в центрах зайнятості, і дані особи будуть позбавлені відповідних пільг щодо відповідних виплат. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання Кабінету міністрів заявив, що надалі громадян України, які виїхали в інші країни, позбавлятимуть виплат по безробіттю. Проте закон чітко визначатиме, за яких умов це здійснюватимуть. Разом з цим Кабінет міністрів на даний час не уточняє, як будуть відраховувати ці 30 днів, оскільки воєнний час у нас вже досить тривалий час триває, і є особи волонтери, наприклад, чоловічої статі, які тривалий час їздять за кордон, привозять різну гуманітарну допомогу. І якщо підрахувати їхню кількість перебування за кордоном, то можливо у них вже буде і більше 30 днів. Разом з цим вони також перебувають на обліку в центрах зайнятості. То в цьому випадку на даний час не зрозуміло, чи буде поширюватись дана норма на даних осіб, чи буде стосуватися тільки осіб, які безперервно перебувають за кордоном. Наразі від Кабміну очікується більш детальне роз'яснення документу. І також невідомо про жінок. Якщо жінки також були на обліку, разом з цим з початком війни вимушено покинули територію України, чи стосується їх. Тому на даний час є тільки відповідна публікація на сайті Кабінету міністрів, однак офіційного тексту з повною розширеною інформацією про коло осіб і умови застосування даного порядку на даний час немає. Тому чекаємо офіційного тексту від Кабінету міністрів. В умовах війни кожен повинен працювати на своєму фронті та підтримувати державу у межах своїх можливостей. Тому, крім цього, уряд має намір затвердити документ, який передбачає, що офіційно зареєстровані безробітні, які протягом 30 днів не працевлаштовані, будуть залучатися до суспільно-корисних робіт. Це може бути розбір завалів, будівництво захисних споруд, благоустрій, ремонтні чи сільськогосподарські роботи. Що саме потрібно робити в кожному конкретному регіоні, визначатиме місцева влада.